той час, коли багато молодих людей переховуються, аби уникнути призову до армії, ветерани добровільно йдуть служити батьківщині. Віктор Скакун 12 років перебував на пенсії, але коли розгорілися буремні події на сході нашої держави, одним із перших добровольцем призвався на службу до роти патрульної служби міліції особливого призначення Богдан. Його родичі із розумінням поставилися до такого вибору, адже знають, бути міліціонером – його призначення. У мене батько, він за духу міліціонер, і він завжди нам казав, що він має кращі роботи, як міліція. І тоді, як виникла така ситуація в країні, він зразу сказав, що я повернуся в структури органів внутрішніх справ і мав бажання очолити якийсь відділ, щоб потрапити в антитерористичну операцію. Ми дуже пишаємося своїм батьком. Я пишаюсь особисто, і моя сестра, так само, так як вона, є також працівником міліції. І він гідний того називатися міліціонером. Віктор Іванович найстарший у новоствореній роті, але дає фору й молодим. До сьомого поту працює з хлопцями у спортзалі, показує приклад на полігоні, завжди першим йде у марш-китках, за що молодше покоління безмежно його поважає. В підрозділі в мене достатньо багато молодих співробітників, які з величезною повагою ставляться до Віктора Івановича, передусім як до професіонала, але крім того, він їм деяким, можливо, вже навіть як батько. Це людина, яка залишила всі свої справи і, будучи щирим патріотом України, вернулася на службу. Тобто повага в підрозділі до нього значна. Крім того, і я особисто його досить поважаю як дійсно професіонала у всіх якостях. Сам герой не вважає подвигом своє добровільне повернення на службу, адже щиро вірить, захищати батьківщину – обов'язок кожного чоловіка. Мені 57, повних 57 років, полковник міліції у відставці, був на пенсії 12 років, відслужив 24 календарних років міліції. Зараз в зв'язку з цими подіями, які сталися на сході, добровільно призвався на службу. На службу органів внутрішніх справ і продовжую службу. Рідні мої ставляться з поніманням до мого вибору, так як зрозуміло, будь-який чоловік в нашій країні повинен в цей нелегкий для країни час прийти і виконати свій обов'язок. Якщо навіть він не буде, учасником в бойових діях, то показати свою патріотичну відданість батьківщині, це вже буде плюсом і буде застерега ворогам нашим, які будуть знати, що ми готові захищати нашу батьківщину. Наразі Віктор Скакун знаходиться у зоні проведення антитерористичної операції. Саме такі люди із такими непорушними життєвими принципами та переконаннями вселяють впевненість у те, що наша країна обов'язково переможе.